Ранкова ДТП з потерпілими у Мукачеві трапилася сьогодні, 5 березня, неподалік місцевого ринку при виїзді з міста. В автомобілі були травмовані. На місці події працювали медики та слідчо-оперативна група. Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у місті Мукачеві на розі вулиць Сороча Томаша Масарика надійшло до поліції сьогодні, 5 березня, близько 7:25. На місці події поліцейські слідчо-оперативної групи Мукачівського районного управління з'ясували, що аварія трапилася за участі двох автомобілів. За попередньою інформацією, 25-річний водій «Пежо», рухаючись у напрямку міста Іршава під час маневру повороту ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю марки «Нісан» під керуванням 52-річного жителя Мукачівського району. Від удару авто марки «Пежо» відкинуло, внаслідок чого механічних ушкоджень зазнала ще одна автівка – «Рено». У результаті аварії двох пасажирок автомобіля «Пежо» віком 38 та 43 роки доставлено до районної лікарні.